офіцери Збройних сил – це управлінці та менеджери. Всю свою військову службу вони керують спочатку малими, а потім великими колективами. Тож їм важливо знати про сучасні тенденції в сфері державного управління. З нагоди Дня Конституції регіональний медіа-центр та Львівський будинок офіцерів організували проведення круглого столу на тему «Стратегії модернізації України». На захід запросили заступника директора з наукової роботи Львівського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України, кандидата економічних наук, доцента Андрія Ліпенцева. З військовослужбовцями військових частин Львівського гарнізону, які брали участь у круглому столі, він поділився інформацією про особливості реформування державного управління в різних країнах світу та про зміни, які відбуваються в Україні. Ну, основні тренди – це перехід від управління, надання послуг громадянину, щоб громадянин себе відчув людиною номер один, кожен з нас в державі, на якому зосереджені всі державні політики. От зробити так, щоб кожен громадянин відчув свою самоцінність і мав можливість отримати максимальну кількість благ від держави, виходячи з прав, які він має. От щоб його права дотримувалися. Організатори круглого столу стверджують, військовослужбовцям нові знання потрібні для якісного і ефективного управління своїми колективами. Що стосується сьогоднішнього круглого столу, я вважаю, що він вкрай необхідний для військових. Як на мене, ми десь вже і втратили в тому, що у вихованні офіцерів, яких також це люди, і їх треба також там направляти і пояснювати політику нашої держави, тому що він приходить до своїх підлеглих і вже відповідно з тими знаннями, з тою базою, яку має, він вже передає своїм підлеглим. Організатори заходу планують зробити проведення такого круглого столу напередодні Дня Конституції традиційним. Запрошувати до участі в ньому будуть провідних фахівців та експертів у сфері управління.